незвичний спортивний снаряд з'явився до 30-річчя української незалежності. Команда вінницьких винахідників розробила гирю, яка вигукує «Слава Україні» після кожних 30 підйомів. Перший екземпляр виготовлений з алюмінію, але плануються ще чавунні гирі. За словами розробників, спортивний снаряд розпізнає рухи, підбадьорює та вигукує гасла. Вага гирі буде варіюватися від 4 до 42 кілограмів. Оркестр «Наоні» влаштував небачений перформанс для киян та гостей столиці. Автобус з музикантами Національного академічного оркестру народних інструментів України проїхався знаковими місцями Києва, виконуючи відомі музичні композиції. Детальніше про події розповість наша журналістка Наталя Макогон. Семиразовий переможець проєкту «Битва оркестрів» Національний академічний оркестр народних інструментів України вдало доповнює інструментальну музику сучасними шедеврами. Відкритий двоповерховий автобус з артистами розпочав пересувний концерт з Оболонською набережною, де взяв участь у церемонії підняття державного прапора України. Зробили ми таку концертну рухому площадку. І от на цій площадці ми, артисти «Наоні», граємо музику і можемо зупинятися де завгодно. Люба локація, нам немає перепон. Насолодитися виступом оркестру можна було під час невеликих зупинок біля пам'ятника засновникам міста на набережному шосе, Гаванському мості та Бесарабській площі. Ми їм будемо грати музику. Я думаю, що дарувати людям радість ніколи, це обов'язково треба всім. На кожній зупинці лунало 5-6 відомих творів. Виступ розпочинався із Запорізького маршу. Це наша візитівка, певна річ, який, напевно, нема такого українця, взагалі не то, що в Україні, а на планеті, який би не знав би Запорізький марш наш. Це є наша візитівка нашого оркестру. Люди зупинялися, діставали телефони і починали знімати такий незвичний перформанс. Я тут на роботі, от зараз відійшов, щоб подивитися трішки, мені подобається дуже навіть. Ідея дуже чудова, тому що ти можеш переїжджати, і зараз не актуально вже ці великі сцени. І я вчора, наприклад, був на одному концерті, де була сцена, і вона якось не дуже так виглядала класно і звучно. А мені дуже подобається ідея, коли автобус, відкритий автобус. Сьогоднішній перформанс став першим для музикантів «Наоні» і подарував незабутні враження як киянам, так і самим музикантам. Наталя Макогон, Сергій Краснощок. Новини «Правда тут».